Доброго дня, мене звуть Міла. Це розміри, за якими ми шитимо сумку. Обіцяю, що вам вона сподобається. Виріб вийшов чудовий. Отже, на тканинну основу приклеюю джинсові клаптики, які заокруглюю на кутах, та деякі з них накриваю вініловою плівкою. Отримала її нещодавно у подарунок від Оксани. Дякую вам, пані Оксана, за чудовий подарунок. Милі майстри, клей нам потрібен лише для того, щоб розподілити і трохи закріпити клаптики перед стежкою. Встановила крокуючу лапку на швейну машину і прошила полотна на ширину лапки. До речі, як встановити таку лапку на машину і що потрібно перед цим обов'язково зробити, дивіться в моєму відео. Посилання на нього залишу вам в описі під цим відео внизу. Після стіпки фрагменти з плівкою вже почали гарно блікувати. Я саме на це сподівалася. Дякую, що мої надії справдилися. Далі я викроїла підготовлені полотна. Зараз ми з вами шитимемо передню і задню деталі сумки. Вони будуть складатися з великих кишень на блискавці. Я розкладаю бігунки всіх блискавок, що використовуються мною, в один бік. Так замовнику буде зручно ними користуватися. І, до речі, буду сказати, що ця сумка носитиметься на плечі по діагоналі. І розташовуватиметься на правому стегні, а лямка на лівому плечі. Цей матеріал називається ізолон, і він використовується як підкладка під ламінат. Продається в будівельному магазині, легкий та коштує недорого. Докладне відео про це є на моєму каналі. Впевнена, що хтось вирішить, що з кількістю підкладки на цих деталях я переборщила. Мені теж спочатку так здалося, але одна підкладка, як ви бачите, потрібна для того, щоб тримати ущільнювач. І не забуваємо гарячою праскою розплавити ущільнювач, щоб шви були тонкими.
Деталі готові і їх можна пошити. Бокові шви я закріпила зверху строчками, так вони не будуть стовбурчитися, але нижній шов незручно прошити на машині, і я його вручну пришиваю до підкладки. Тепер у нас усі шви акуратні, і ми з вами задоволені виконаною роботою. Деталі для вшивання блискавки потрібно викроїти з зазначеної довжини, а ширина залежить від ширини вашої блискавки. У мене ширина пружини 1 см. Розмір деталей дивіться, будь ласка, зараз на екрані. Зайве потім можна зрізати. Блискавку спочатку зробила надто довгу і довелося вкоротити її. Закриваю краї блискавки клаптиками. Мені цей спосіб найбільше подобається. Він найшвидший і найзручніший. Дві верхні деталі наклеїла на дублерин, а нижні без ущільнювача. Часто запитують в коментарях про мою коричневу маленьку прасочку та джинсову голку. Відео на цю тему залишу вам в описі, якщо когось зацікавить, подивитесь. Багато говорити про ручку для сумки нема рації. Нам з вами все видно та зрозуміло по відео.
Скажу, чому я її пришила вручну, тому що мені незручно було прошити її машиною. Далі ми шитимемо підкладку для нашого виробу. Пришиваю на одну з кишень свій номер телефону. Це завжди рятує клієнта, коли запитує мої координати. Ми не завжди пам'ятаємо імена людей, яких записуємо в телефонну книгу, і тому потім не знаємо, як знайти потрібний номер. А ця нашивка завжди виручить мого замовника. Шановні глядачі, хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую вам велике за підтримку, ви дуже допомагаєте мені допомагати іншим. Хто так само хоче бути спонсором каналу і бути в колі глядачів, які можуть скористатися моїми особистими формами і тим самим брати участь в допомозі тим, хто її від нас чекає. Будь ласка, натисніть кнопку «Спонсорувати» і у вікні ви прочитаєте всі умови спонсорської підписки. Дякую вам за це. Одну кишеню я вирішила зробити милою та дівочою. Використовувала для оборки край від тканини для підкладки. Далі у нашій роботі немає нічого складного. Давайте просто подивимося відео та помріємо про чудові вироби, які ми з вами можемо пошити.
Все зроблено і можна милуватися чудовою роботою. Всі розміри і модель сумки я отримала від клієнта. Велике дякую пані Ірині за цікаве замовлення. У подаруночок до сумочки пошила голубку та маленький килимок із залишків крою. Дякую, що зайшли в гості та склали міні-компанію у перегляді цього відео. Бережіть себе і все довкола вас. До побачення!